щиро з ювілеєм вас вітаємо. Удачі, творчих злетів і творінь. І красно від душі бажаємо високих рейтингів від різних поколінь. Дерзань, горіння, вогників в очах. Нехай душа не знає супокою, хай молодість квітує у серцях, а праця буде плідною і легкою. Здоров'я кожному, наснаги і удачі, щоб все хотіли, все змогли, щоб ваші щирі телепередачі для всіх найкращими були. Завжди, щоб ваші телехвилі теплили душі глядачів, щоб рейтинги росли щохвилі, щоб став натхнення незмілів. Хай буде світлим кожен день в житті, хай негаразди всіх вас оминають, хай буде легко вам вперед іти, хай словом добрим люди вас вітають. Бо ви достойні шани і хвали, титани праці, велете життя, з роси й води на довгі роки, ТВ4 – крок у майбуття. Хай вам файно працюється в рідному файному місті, хай все файно вдається, хай файні приходять вам вісті. Хай вам файні сюжети дарує файнісінько доля. Хай вам файні проекти приносить з тернового файного поля. Ми раді вас файно і щиро вітати. Файно щастя і добра вам бажати. Файно жити і файно творити. Файно в файному місті у злагоді жити.